вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «На часі». З початком літа усіх батьків турбує традиційне запитання – чим зайняти дітей на канікулах? Отож, чи запрацювали вже літні табори в області, в яких умовах та за який течій кошт відпочиватимуть наші діти, запитаємо сьогодні гостей нашої студії. Отож, поруч зі мною Ігор Чорний, начальник відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації, та Ольга Хома, начальник управління освіти і науки облдержадміністрації. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Доброго вечора. Отож, справді, вже маємо червень, так, скоро майже середина червня. Чи запрацювали вже літні табори, чи вже відбувся перший заїзд? І що маємо на сьогодні, якщо порівнюючи з минулими роками, чи збільшилася кількість таборів, чи відновлюємо, реконструюємо ті, які маємо, бо завжди чуємо про десь занепад, занедбат. Ну, скажіть. Так, оздоровча компанія з початком червня, розпочалася у нас оздоровча компанія літня. Запрацювали як відпочинкові табори, так і наші стаціонарні позаміські, щоправда, не всі, бо частина оздоровчих закладів наших планує відкритися, будуть відкриватися з 1 по 15 червня. І в основному працюватимуть до кінця літа. Також розпочали свою роботу відпочинкові, мовні табори, табори праці та відпочинку. І плануємо цього року ще запланували також роботу наметових таборів. І таких закладів загалом у нас в області планується більше 319 закладів. Зокрема, мовні табори, праці та відпочинку, а також пришкільні табори – це близько 280 у нас таких закладів планується. Також у нас є 12 стаціонарних оздоровчих закладів, але з них свою роботу планують цього літа розпочати лише 9. І також планується близько 18 наметових таборів. Перші заїзди вже відбулися в нас в оздоровчому закладі «Барвінок», це в Зборівському районі село Манюки, а також… Тобто вже заїхали, так, діти вже відпочивають. Так, в закладі «Лісовий», так. Ну, чи можемо сказати тенденція? Минулий рік, цей рік, чи кілька минулих років, що відбувається? Порівняно з минулим роком, цього року є позитивна тенденція у збільшенні відпочинкових таборів, це, зокрема, мовні табори, десь минулого року це був початок, започатковане таке Міністерством освіти і науки, але більш детально вже розкажу. Так, це дуже цікаве наведення. Пам'ятаю, що минулого року був такий старт. Цього року чи будуть якісь зміни, чи більше дітей долучаться, і як можемо порівняти якусь паралель провести, власне. Ну, хто, можливо, не знає, хто ще не був в таких мовних таборах, бо розуміємо, що вони лише денні, так? Так, лише денні. Ну, розкажіть нам, десь спочатку поговоримо, давайте про мовні. Отже, що стосується, власне, літніх мовних таборів. У Тернопільській області на сьогоднішній час відкрито 208 мовних літніх таборів. По всіх районах є, так? По всіх районах, власне, і не один, а по декілька. З них 176 – це без організації харчування, і 32 – це з організацією харчування. Тобто вони поєднали і мовний табір, і, скажімо, оздоровчий табір, де дітям надають певні і послуги, десь екскурсії дітей, власне, виводять, і мають можливість діти довшого перебування у цих таборах. Ну, то це, скажімо, до вечора, до 5-ї, до 7-ї години вечора, так, потім батьки забирають. Так. Що характерним і цьогоріч відбувається досить добре, це у Тернопільську область 14-16 червня планує приїхати близько 10 волонтерів, які будуть займатися навчанням і вивченням іноземної мови, це, власне, англійської мови. Це іноземці до нас приїдуть? Так, іноземці навчатимуть наших дітей. Звичайно, що задіяні волонтери наші – це студенти Тернопільського педагогічного університету, які надають послуги також вивчення іноземних мов, це англійської та німецьких мов, де діти у мовних таборах також можуть їх вивчати чи вдосконалювати, власне, цю мову. Ці мовні табори діють при школах, при таких загальних таборах? Тобто, де вони розміщені? Можна цю інформацію з'ясувати? Мовні літні табори діють при школах, і всі бажаючі, хто хоче відвідувати такий табір, може записуватися, власне, і його відвідувати. Участь, звісно, що приймають вчителі іноземної мови шкіл, де вони, власне, і відкриті, безпосередньо надають
таку допомогу у вигляді наочного матеріалу, який потрібен, власне, для цих волонтерів, бо волонтери намагаються в ігровій формі заохочувати дітей до вивчення іноземної мови, для того, щоб вони, власне, її і любили, і хотіли вивчати. Це безкоштовно? Так, це безкоштовно. А якщо харчування? Якщо харчування, це тільки за кошти районних або місцевих бюджетів. Тобто харчування також безкоштовне. Батьки не оплачують і діти можуть відвідувати, власне, і харчуватися з коштів місцевих бюджетів. Багато районів знайшли кошти в себе, аби надати фінансування таке на харчування? На жаль, ні. На жаль, ні, тому що ситуація в освітній галузі не дуже проста, і бюджети районів також є не надзвичайно великими. Десь більше районні бюджети опираються на те, щоб дофінансувати власне заробітну плату, допомогти педагогічним працівникам, а вже на інші речі мають менше коштів. Звичайно, що є райони, які такі передові, що вони передові, це Бережанський, Лановецький район, якась частина коштів виділена в Козівському, в Гусятинському районі, тобто є часткове фінансування, але ми не можемо сказати, що це великі кошти для того, щоб ми могли всіх дітей прохарчувати у літніх мовних таборах. Ну, якщо це проєкт Міністерства освіти, тобто за рахунок їхніх коштів не відбувається фактично нічого, мусять шукати це резерви. Це все на місцях, скажімо, відбувається в нас децентралізація, тобто на місцях повинні вирішувати, як забезпечити дітей відпочинком. В першу чергу управління освіти і кожен відділ освіти зацікавлений оздоровити і забезпечити таким таборуванням власне дітей пільгових категорій, для того, щоб ці діти мали можливість побути в гурті, мали можливість власне і позайматися з волонтерами, яким я на 100% буде цікаво з ними спілкуватися, хоча буде і перекладач, але для дітей це, власне, цікаво, і вони будуть мати можливість таку побувати у таких таборах і поспілкуватися, власне, з цікавими людьми. Минулого року цей проект був лише започаткований, чи багато дітей з нашої області взяли участь, чи цього року вже є? Це певні заявки, чи кожен може взяти участь? Це в класі, скажімо так, після уроків англійської мови вчитель каже, давайте візьмемо участь в такому літньому таборі і може всіх залучити, всіх охочих. Якщо є рішення десь, чи дозвіл, чи погодження з місцевою владою, що буде виділено так і приміщення, буде відкрита школа і буде можливе харчування. Якщо порівнювати з минулим роком, то цьогоріч у мовні літні табори записалося близько 6,5 тисяч учнів. Минулого року ми мали близько 3,5 тисяч учнів. Тобто тенденція збільшення і досить велика. Ви бачите? Є обмеження вікові, чи всі охочі? Обмежень немає, тому що такі табори діляться на групи. Тобто вікові групи ми можемо мати і початкову школу у таких літніх мовних таборах, так і учнів 5-9 класів, бо переважна більшість можуть бути і задіяні учні 10 класів, бо 11 клас, ви вже знаєте, здають зовнішні незалежні оцінювання. Так, вступають. Не зацікавлені вже у таких. Може, їм би і було цікаво, але, на жаль, обставини, які у них складаються, не дають можливості бути задіяними у цих заходах. Ну, якщо ми говоримо так про те, що тут лише денна така форма навчання, так і куди можна звертатися? Чи вони вже записані, ці дітки, і вже всі, хто вирішив брати участь, більше немає можливості. Чи можна до керівництва школи телефонувати, якщо наші глядачі нас чують і думають, от ми не встигли, ми не знали, так до кого зателефонувати, щоб приєднатися, ще долучитися, тому що лише літо стартує. Так, я думаю, що запис, власне, відбувався у школах, де, власне, відкривалися ці табори, і всі бажаючі батьки мали змогу написати заяви. І думаю, хто з батьків тільки недавно взнав і хотів би, щоб їхня дитина брала участь у такому таборі, ніхто їм не відмовить, якщо вони звернуться до керівника навчального закладу і напишуть заяву. Я думаю, що самі педагоги зацікавлені, щоб якомога більше дітей залучити у такі мовні табори, якомога більше дітей, щоб попрактувати
практикувалося в... Так, аби наступного року було легше, так, іноземною мовою у школі. Ну, якщо тут не передбачає десь ночівлю, так, і такого відпочинку оздоровчого, а більш навчання, можемо сказати, так, то інша зовсім ситуація з таборами, так, про які ми знаємо, так, що десь стаціонарні. Скажіть, щодо фінансування цього року, щодо безпеки, тому що, от, пані Олю, знаю, що у вас є двоє дітей, так, ви відправляєте їх на такі, в такі стаціонарні табори? Чи відправляли, чи не боялися, як мати? Тому що, якщо я запитаю як керівника, так, можливо, зовсім інша відповідь. А як мати, от що перше вас насторожує, чи навпаки ви? Ви знаєте, мої діти досить часто відвідували табори в зв'язку з зайнятістю батьків. І хочу сказати, що вони не тільки такі табори відвідували, вони відвідували більш екстремальніші табори, це табори наметові, це табори виживання, можна сказати. Тому десь перестороги до таких таборів у мене взагалі немає. І діти приїжджали з таборувань досить з позитивним настроєм. І, до речі, хочу сказати, що це момент спілкування і, власне, знаходження нових друзів, що дає, повірте, досить велику практику і досвід для них. І вони мають друзів до сьогоднішнього часу, бо діти в мене вже студентка одна, а син закінчив 11 клас. Тобто друзі від 5-го, дякувати Богу, 11 клас, вони спілкуються, дружать. Він з Тернополя, діти з інших, з Усятинського району в нього є, з Борівського району, тобто вони спілкуються, і це є досить хорошим позитивом і прикладом для знаходження дійсно справжньої дружби. Ну, так, це, звісно, спілкування, позитив, багато емоцій – це добре, але всі батьки хвилюються. Давайте поговоримо про безпеку, про фінансування. Скільки вартує цього року? Я читала, що на Тернопільщині найдешевші табори, тобто найдешевше можна відпочити, оздоровити дітей. Власне, яка ціна, чи змінилася з минулим роком, наскільки і за що платять батьки, і що дофінансовує держава? Фінансове питання зараз не цікавить. Фінансове питання, ну, порівняно з минулим роком в нас не суттєво, але збільшилося фінансування зрочих компанії із обласного бюджету. Зокрема, якщо минулого року було 5 мільйонів 300, то цього року десь майже 5 мільйонів 600 тисяч гривень на оздоровлення дітей, але це в першу чергу для дітей пільгових категорій. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти-учасники АТО, талановиті діти, діти працівників АПК і соціальної сфери села, а також діти, що перебувають на диспансерному обліку, і діти-інваліди. Тобто всіх, кого ви щойно назвали, всі категорії оці, вони безкоштовно можуть... Так, ну, вони потрапити... мають право, але таких категорій в нас є десь близько 69 тисяч. От, якщо загальна майже кількість... 70 тисяч так, дітей, так, якщо в нас загальна кількість 119 тисяч, у нас 390 дітей, то більше 60% – це діти пільгової категорії, які мають право на цей безкоштовний відпочинок. Але за ці кошти, що ми маємо з обласного бюджету, як ми, так і управління освіти і науки, ми можемо, ну, охопити оздоровлення десь 1500, ну, максимум 1600 дітей. Але, крім наших... А пільгових є 70 так, тисяч. Так, тисяч, так. І, звичайно, що всіх ми безкоштовно не зможемо охопити оздоровчими послугами. Вартість путівки, так, в нас найнижча. Ну, це зв'язано, в першу чергу, з тим, що десь і рівень зарплати в нашій області, один також із найнижчих в Україні. От, через те і вартість путівки, десь керівники оздоровчих закладів розуміють, якщо буде вища вартість путівки, діти взагалі не поїдуть відпочивати. Ну, за один день це скільки? Так, ну, в середньому в наших оздоровчих закладах від 160 до 185 гривень в день. В день. От, тобто, якщо ми рахуємо року, 21 день приблизно, так, то це майже 4 тисячі гривень. Так, якщо гривень, за бюджетні кошти, так, це на 21 день. Але якщо батьки закупляють свої кошти, вони, звичайно, можуть купити на 10 днів, на 14, скільки їм там дозволяють фінансування, настільки вони можуть і закупити путівку безпосередньо, ну, на відпочинок для своєї дитини. Крім того, крім обласного бюджету, також є кошти із місцевих районних бюджетів, міст Тернополя, Чортків, Кременець, Бережани. Це десь порівняно з минулим роком на 30% зросло фінансування. Якщо минулого року на оздоровчу компанію було близько 1 900 000 гривень з місцевих бюджетів, то цього року 2 800 000 є саме на оздоровлення дітей у цих також пільгових категорій. Крім обласного бюджету, тобто ці районні місцеві, вони мають право чи мають обов'язок десь дофінансовувати таке оздоровлення? Чи якщо мають зайві кошти, вони можуть їх надати?
Це їхній обов'язок. Це їхній обов'язок. Тобто всі, надати всі повинні так. Це відшукати. Фактично стосується міст обласного значення. Не так районів, хоча райони також, а міста обласного значення однозначно повинні надавати фінансування для підтримки обласного бюджету, для того, щоб ми мали змогу і надати такі оздоровчі послуги дітям з цих містечок, які, власне, потребують цього оздоровлення і, власне, пільгові ці категорії, які є у їхніх містечках. От ми кажемо, майже 70 тисяч пільгових категорій. Якщо ми врахуємо, так, і діти-переселенці, так, діти-бійців АТО. І ви кажете, що за ті кошти можна оздоровити, ну, дуже маленьку частину. Тобто, кому віддаєте пріоритет? Ну, як ми можемо сказати, пріоритет, що… Пріоритет – це є, в першу чергу, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Діти з багатодітних малозабезпечених сімей. Ну, це якраз соціально захищені, а також діти учасників АТО. От. Але для дітей учасників АТО, десь у нас є таке керівництво обласної державної адміністрації, знаходить виходи, співпрацює із іноземними партнерами, іноземними державами. Якщо минулого року якраз оцих дітей учасників АТО, минулого року ми старалися відправляти частину на відпочинок за кордон. Минулого року таких у нас було запрошень із Хорватії, Сербії, Литви, Польщі, Угорщини і Грузії ми змогли направити на відпочинок саме за кордон. Суто тільки дітей-учасників АТО 202. Цього року є якісь цього року є запрошення, так, десь Хорватія, Польща, знаю, є Литва запрошує. Знову ж таки, думаю, що цього року кількість зросте, але як і минулого року, так і цього року запрошення десь надходять, в основному починаючи з липня місяця запрошують, липень, серпень, вересень. На бархатний от сезон. Так. І як тільки кажу по можливості, десь ми старалися закласти кошти в обласний бюджет, щоб профінансувати дорогу, для того, щоб, ну, тому що коли запрошують за кордон, там відпочинок йде безкоштовний за рахунок країни, сторони, яка приймає, але хоча б від нас, так, дорога має бути оплачена так, нашими коштами, десь ми старалися це закласти в обласний бюджет. Депутати пішли на розуміння цього і виділили кошти для переїзду. Звичайно, якщо там десь будуть літаками летіти, то нам коштів, звичайно, не хватить, але в межах Європи десь будемо старатися перекрити повністю вартість проїзду. Ну, але це все також залежить від того, скільки країн запросить от наших дітей на відпочинок до себе. Ну, але як керівництво обласної державної адміністрації вирішили, що ми ніякі інші категорії не будемо направляти, лише діти учасників АТО, тому що це є наші захисники, вони захищають територіальну цілісність України, і от хоча б така пільга має бути для їхніх дітей, щоб суто на відпочинок за кордон їхали саме їхні діти. І так доповню зразу Ігора Володимировича, що перша група дітей виїжджає 15 червня в Сербію, тому що вже власне так, 15-го. В Хорватію виїжджають, і власне кількість педагогічних працівників, які задіяна, де нас просили знайти, і вони були безпосередньо керівниками даної групи. Я хочу повернутися до таборів. Скільки в нас закладів перебувають у комунальній власності, скільки в приватній, і чи є у вас нормальна співпраця? Так? Тому що чи охоче вони беруть ці пільгові категорії, скільки ви дофінансовуєте, яка дотація, чи немає там якихось, можливо, суперечок по тому, що от ми не хочемо приватники, ми не хочемо брати, ми не маємо можливості, ми хочемо заробити? Ні. Кожен директор оздоровчого закладу, вони зацікавлені в тому, щоб… Тобто їм байдуже, хто фінансує, чи держава? Звичайно, так, їм без різниці. Головне, щоб були діти і було фінансування. Десь, якщо є діти і є фінансування, зможуть і зарплату працівникам платити, десь якісь кошти трішки відложити на ремонт оздоровчих закладів, тому що, ну, наші заклади, вони літні. 60-х років, ну, так? Ну, 60-70-ті, так. Але є керівники закладів, які десь ухитряються і в наш час робити ремонти, покращувати умови, тому що, якщо взяти до 2013 року, десь фінансувалася оздоровча компанія дітей із Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Зараз вже… Так, вже 2 роки такого фінансування нема. Якщо, кажу, ну, і це десь виділялися кошти в 3 рази більше, ніж з обласного бюджету. І керівники закладів знали, що якщо не візьмуть кошти з обласного бюджету, то їх направлять дітей через Фонд соціального страхування. І хоча б 2 зміни, але вони будуть мати. Зараз, коли припинилося фінансування, це, звичайно, ну, дуже багато мінусів і негативно, тому що зменшилася кількість дітей. Але в цьому є плюс, тому що керівники оздоровчих закладів десь стараються, щоб заклад був кращий, покращувати умови. Це пішла конкуренція між оздоровчими закладами. І хто кращий, звичайно, туди підуть і діти на відпочинок. Із 12 закладів, що у нас є на території області, з них є
Лише 2 у комунальній власності, решта 10 у приватній власності. Є дуже позитивні зміни. Комунальні – це де? Комунальна власність – це в селі Борщівка Лановецького району, оздоровчий заклад «Лісова казка», а також в селі Нирків Заліщицького району, оздоровчий заклад «Ромашка». «Лісова казка» – Борщівський район? Ні, Борщівка Лановецького району, село Борщівка. І оздоровчий заклад «Ромашка», що в Ниркові Заліщицького району. Дуже хочу відмітити оце оздоровчий заклад «Ромашка». У зв'язку з тим, що район дає на повне розуміння, що це їхній заклад. Є оздоровчий заклад якраз саме територіальних громад Заліщицького району. Так, вони підпорядковуються району, так, підпорядковуються, зокрема, в Ниркові відділу освіти. Ви не маєте там впливу десь так? Ну, при чому? Тобто там... Ну, вони розуміють, що це їхній, і вони намагаються вкласти... Так, вони кожного року вкладають не менше, ніж 150 тисяч на покращення умов закладі. Якщо десь років 5 тому, тому що я вже оздоровчою компанією займаюся майже 10 років, 2006 року, і якщо, кажу, років 5 тому табір практично занепадав, вже чекали, що скоро його просто доваляють, так, то з 2011 року почалося фінансування таке суттєве, кожного року десь викладають кошти на покращення умов, але кошти йдуть не на безпосередньо там поточній ремонті десь підфарбувати заклад чи там ще щось. Вирішили, що кожного року роблять капітальний ремонт одного із житлових будинків там чи харчоблоку. Ну це ми говоримо за цей комунальний табір. Так, але крім того, і приватники також, кажу, пішли на те, щоб десь покращувати умови. Кожного року близько, останні роки в таборі «Лісовий» протягом 2 років керівництвом вкладається близько 1 млн гривень в ремонт оздоровчого закладу. Також побудований недавно новий корпус, міняють вікна на металопластикові, і заклад стає конкурентно спроможний не лише в нашій області, але й за межами області. Тому що приїжджають діти, виграють тендера і в Київській області, і в Полтавській області. Діти приїжджають звідти до нас відпочивати. Також хочу відмітити, що гарні ремонти постійно також кожного року вкладають керівництво закладу в таборі «Лісова пісня», це Борщові, і в таборі «Збруч» Скалоподільсько-Борщівський район. І мені так складно сказати, що там гарні аж такі умови. Чому? Ну, порівняно, потрібно поїхати по всіх оздоровчих закладах, не лише в нас області, і так порівняти, але й за межами області, розумієте? Тому що, Борщові, наприклад, табір, там є стаціонарні корпуси, де стараються щось вікна. Так, це приватний заклад, але десь, кажу, шукають кошти, щось складають, десь міняють. Розумієте, так, все подається порівняння. Бо, якщо порівняти, по всій Україні оздоровчих закладів таких нових не дуже і будується. Якщо там на 2-3 роки по Україні побудують один оздоровчий заклад, але це мають можливості лише ті області, де є підприємства великі. От, побудували гарний заклад, так, в Святогірську, Донецької області. Це побудували десь років 4 тому і поставили за приклад, щоб побудувати такий в кожній області. Але що могла тоді Донецька область з фінансування, де є великі підприємства, де великі бюджети. А що у нас на Заході, це дуже велика різниця. Це потрібно велике фінансування, це мільйони-мільйони гривень, яких, на жаль, нема. Так що потрібно дивитися за тим, що є, і десь покращувати умови в тих закладах, які в нас є зараз. Ви перед початком сезону інспектували кожен табір? Ви були всюди, так? Так. Особисто їздили, дивилися на умови? Кожен заклад перед тим, як розпочати свою роботу, в нас створюється робоча група, до якої входять представники відділу сім'ї та молоді, освіти, науки, управління охорони здоров'я, крім того, представники Держсвітслужби, колишню зараз реорганізовано, представники ДСНС в області, представники управління охорони праці, і здійснюють обстеження всіх оздоровчих закладів. Це відбувається у нас в кінці квітня, на початку травня. Враховуються недоліки. Десь кожному керівнику закладів дають недоліки, які потрібно усунути для того, щоб заклад отримав дозвіл на відкриття. Якщо десь є загроза життя дитині, заклад, звичайно, що не буде відкритий, тому що діти в першу чергу. Є в нас такі заклади, які не були відкриті цього року? Мене цікавить, в Струсові, так, якщо не помиляюся, є заклад? Так, в Струсові заклад вже 2 роки не працює. Чому він не працює? То хороший? Тому що заклад хороший, так. Якщо порівнювати зі всіма нашими оздоровчими закладами, це найновіший. Його здали в експлуатацію в 1982 році. Це найновіший. З тих закладів. І не працює. Так, він не працює, тому що заклад перебував власності комбайнового заводу. Комбайновий завод викупили представники, наскільки знаю, Білої церкви. І керівництво все Білої церкви, і заклад їм просто не потрібен. Після цього заклад брали в оренду,
і оздоровлювали там дітей. Ну, спочатку одні люди, потім інші, але жоден орендар не буде дуже вкладати кошти у розвиток закладу. Тому що... Держава не може забрати? Да, держава може, але якщо за адекватну ціну. Розумієте, зараз то знову продають, ж таки так. Знову ж таки так. Ну, звичайно, що приватник просто так не віддасть оздоровчий заклад. Вони а відкривати кошти. Не хоче? Так, відкривати не хоче. І, ну, там то приміщення пустує? Приміщення пустує, люди, діти туди не оздоровлюються. От, тому що заклад занепадав, бо, як я вже казав, там тільки були орендарі. Орендарі не вкладали кошти, а відбули літо, зібрали кошти, десь там вложили, може там побачили, що їм не дуже і вигідно, і просто відмовилися від експлуатації закладу. Є, ну, а він як я вже казав, місць розрахований? На, ну, початково 320 місцевість дітей. Ну, влада зміну. Не має впливу? Скажімо, ми зараз говоримо, це ситуація з приватним закладом. У нас дуже багато приватних таборів. Ну. Тобто, якщо вони собі вирішать, ну, ми не хочемо відкривати, нам невигідно, ми закриваємо, щось там інше зробимо. Ну. Чи є якась відповідальність? Що? Жодного приватника, до щось, ну, ніхто не може змусити згідно законодавства. Так, десь їм можуть заборонити, є закон, що забороняє перепрофілювання закладу. Але там чи відкрити, чи працювати, чи не працювати, на жаль, на приватників, ну, такого впливу немає. Приватник каже, що мені це не вигідно, я не буду. Ну, не буду, я вкладав кошти, тому що хто знає, чи буду діти. Чи тобто цей... він захоче не відкрити, так, хоче не відкрити. Не відкривати йому. Він... В нас так. Були такі випадки в області, що приватники, ну, не хочуть відкривати. Ну, чи... от, це ну, не тобто, лише один. Цього. Так, крім цього, в нас є такий табір, веселка, коли вони приватизовували ці, чи вони самі будували? Тобто ці табори, що в нас ще залишилися державні, якщо їх часом також віддати в приватні руки, це... Вони у нас є тільки комунальні, так, державні власності нема. От, ну, у нас от зараз колишні ці табори колись будували переважно, як я вже казав, або підприємства такі, як від комбайнового заводу, або від колгоспи колишні. Зараз один такий заклад – це табір Гайдарівець, Кутянка, село Кутянка Шумського району. Також його будували колишні колгоспи. Десь хоче район його забрати в комунальну власність, бо є таке підприємство Тернопільського оздравниця, от, яким підпорядковувалися оці оздоровчі заклади. Також протягом багатьох років село оздравниця не вкладала кошти в дані оздоровчі заклади, і район просто хоче забрати їх у комунальну власність, оскільки ті заклади ж будували колгоспи, які, ну, які були в районі підпорядкування. Ну, тобто так, що мають право. І зараз йдуть суди за цей от оздоровчий заклад, район хоче його забрати у комунальну власність і відповідно вже виділяти десь кошти на ремонти цього закладу, ну, бо приватну структуру ніхто ж кошти виділяти не буде для ремонту. То ми можемо сказати, так, що будучи в комунальній власності, заклад має більше право, можливості на життя, ніж... Так, тобто так. Робити все можливе. Живий приклад, табір Ромашка, Міркові. Ви поїхали в цей табір і глянули, в яких умовах на даний час живуть діти. Звісно, що ви не порівняєте їх з іншими роками, коли він був до ремонту. І я порівняю. Ну, я також порівняю. І прекрасно розуміє кожен, і напевно, що приватний підприємець, якщо би йому в руки попав такий заклад, він його б забрав без будь-яких, не обговорюючи нічого. Поясню чому. Всі ви знаєте, що Нирків – це туристичне містечко, де знаходиться водопад Джурин, де велика кількість людей приїжджає відпочивати. Велика кількість туристів, власне, приїжджає туди. На території даного санаторію знаходяться вежі-близнюки, яка, на жаль, з одних розвалилася, але вони є. Тобто, показати туристам є, що і сам кар'єр, в якому знаходиться цей санаторій, надзвичайно приваблюючий, надзвичайно красивий. І дійсно він своєю атмосферою оздоровлює. Тому зацікавлений, навіть коли хтось приватизує, і питання, чи залишиться це дитячим санаторієм і табором дитячим. Тобто тут є небезпека, аби втримати в комунальній власності якомога більше закладів. Так. Але можемо сказати, що вони, в принципі, можуть бути і прибутковими. Звичайно. Тобто вони, чи є вони? Десь оці, що в приватній власності, які зараз функціонують, звичайно, десь вони в якійсь частині є прибутковими, тому що, як я вже казав, якщо десь власник бачить, він не прибутковий, вони просто його не відкривають. Держава дає кошти лише на пільгові категорії, під пільгові категорії? Так, за кошти обласних, місцевих, чи там державного бюджету, все, що зроблять, всі діти, це лише пільгові категорії. Тому що у нас, ну, самі розуміють, яка кількість пільгових категорій дітей, і, ну, ще оздоровлювати день пільгові категорії, це дуже складно.
Ну, і ж комунальні також можуть бути рентабельними, так? Комунальні заклади, звичайно. Звичайно. Ну, тобто навіть і держава, і обласна, і районна повинна бути, напевно, зацікавлена в тому, щоб перейняти, не дати приватизувати, залишити в себе чи навіть викупити, якщо хтось не хоче відкривати, викупити. Та ці, що вже зараз перебувають в комунальній власності, їх ніхто і не віддає приватну власність. Ми хочемо так, забрати в комунальну власність ті заклади, які ще є в приватній, але вони не працюють і десь хочуть... Хтось певними шляхами хоче їх забрати собі, розумієте? Через те хочемо забрати якомога більше закладів комунальну власність, де частково може обласний бюджет буде долучатися, може і районний бюджет. От безпосередньо в Шумську, приклад, прокуратура вже судиться, там були і суд, і апеляційний суд. Ну, це судовий процес триває вже більше 2 років. От, і сподіваємося, що такий заклад перейде в комунальну власність, десь керівництво як районної адміністрації, так і районної ради зацікавлені, щоб це перейшло в комунальну власність, і вже, звичайно, тоді би вкладалися в кошти у розвиток закладу. От, і якби якомога більше таких закладів перейшли десь в комунальну власність, ну, звичайно, не всі заклади, є які приватні і рентабельні, які працюють, не закриваються, десь діти, залучають дітей, звичайно, хай вони будуть і в приватній власності, коли керівники зацікавлені, ну, але є такі, які прибувають в приватній власності, керівник чекає, що йому прийдуть діти, хтось йому дасть гроші. Держава дасть гроші для пільгові категорії, так вони можуть перебути ще. Так. Зараз у нас є трішки, як я вже казав, конкуренція. От, прийшли часи фінансування з фонду соціального страхування, де обов'язково були діти, тому що там 3-4 заклади не могли забрати всіх дітей. От, і заповнювали всі заклади. Ну, але вже 2 роки такого нема, виходить на перший план конкуренція. Ну, тепер децентралізація, я так думаю, що навіть громади зацікавлені. Тепер, якщо мають десь зайві кошти, можуть спрямувати, напевно, на оздоровлення дітей, і то, щоб десь перехопити з приватної власності громади, собі. Громади поки що в першу чергу ще не стабілізувалися, коли вже буде в них стабільно, може і тоді почнуть думати за оздоровлення дітей. І так ви само сказали, що кошти. Інспектували певна група, так ви інспектували працівники всіх структур, те, щоб дати дозвіл на відкриття. Тобто ви несете відповідальність за те, що в ті заклади нічого там не може трапитися, все нормально, так, і батьки можуть, які нас чують зараз, абсолютно не хвилюватися, що ці заклади, які вже запрацювали, які вже відкриті, вони абсолютно безпечні, там так, все налагоджено, немає нічого аварійного. Ну так, нічого аварійного немає, але розумієте, це все одно діти. Навіть якщо нічого аварійного немає, є випадки, грали в футбол, десь хлопчика копнула ногу, нога розуміти рішення. Так, так. Але таке для проживання, так, звичайно, що умови всі забезпечені. Харчування, крім того, харчування 5-разове, обов'язково це передбачено. Хто інспектує це харчування? Ви можете приїхати будь-якого дня, завтра так, виїхати це і подивитися без попередження? Звичайно, що, ми, як коли сказали, саме ефективна перевірка. Та, яка є несподівана. Гарна ідея, так? От, що несподівана, але перевіряти харчування повинні спеціалісти. Це Держсанепідслужба, а також представники захисту прав споживачів. От, і коли... Можемо всі разом зібратися, так, з телебаченням виїхати, подивитися, проінспектувати. Власне, відповідальність тоді хто несе? Керівництво закладу. Тобто, керівництво якщо закладу, це приватний так, заклад, несе... Так. Відповідальність керівник. І в разі чи приватний, чи комунальний, і все одно там є керівник. Я думаю, що кожен керівник і люди, які працюють на кухні, кухарі, так, поварі, вони повинні розуміти, знати, і вони знають про те, що вони мають справу з дітьми. І якомога краще відноситися до таких умов, власне, готування їжі. І я думаю, що вони їх і дотримуються, і кожен день діти так зацікавлені в цьому, бо прекрасно розуміють, що робота їхня – це, власне, результат того, що скажуть діти вдома. І чи поїдете наступний раз їсти? І ви прекрасно розумієте, що коли діти приїхали додому і сказали, мам, мене дуже гарно там годували, і дуже гарні вихователі були працівники, я хочу на наступний рік знову туди прийти. Ще сусіда візьмуть з собою чи друга туди. А якщо, звісно, коли погане харчування, недогляд, то дитина на наступний раз не поїде, і вони не будуть рекомендувати комусь іншому, щоб вони відвідали цей заклад. Так, ми говорили ще про мовні табори, так вони при школах. Чи не думали десь поєднати, можливо, ще мовні табори приєднати до стаціонарних таких таборів, і щоб діти, оздоровлюючись, навчалися, щоб ці два процеси були разом?
Це вже по програмі, скажімо, кожен такий табір от санаторний, він має у своїй структурі дня, так? Вони план складають. Вони пропонують такі виховні години, бесіди, і діти, власне, займаються. Вони не тільки займаються оздоровленням, різними видами спорту, а, власне, і займаються от такими різними розвивальними, навчальними уроками, заняттями для того, щоб вони не забували те, що вивчили у школі і, власне, практикували далі. Ще хочу, що перевів на рахунок мовного табору. В Луневецькому районі, таборі Борщівка, керівник закладу, він є вчителем іноземної мови. Так. І от там якраз оце поєднання іноземної мови в табору, там вже протягом 5 років керівник старається підібрати вихователів з нашого ін'язу, з іноземних факультету іноземних мов, з нашого педагогічного. І там от якраз це запровадження в таборі вивчення іноземних мов для дітей практикувалося вже протягом, напевно, 5 років. От. Так що кожен керівник закладу вибирає певний напрямок роботи табору. Десь хтось на екскурсії побудований, десь це, і батьки мають різні варіанти, куди вони хочуть дитину відправити. Десь є такі, що спортивне спрямування, інфраструктура дозволяє, десь хтось екскурсійного. Мені ще цікавить оздоровчі. Чи є в нас така відповідна інфраструктура для оздоровлення? Тому що відпочинок, ще щось, а от медичні заклади, щось таке? Ну, крім наших дитячих оздоровчих закладів, є і дитячі санаторії, але це вже безпосередньо підпорядковується нашому управлінню охорони здоров'я. Тобто також відкривають так, цього року, так, вони, все нормально? Якщо дитячі оздоровчі заклади протягом літа працюють, то наші санаторії працюють протягом року. Круглий рік, так. І кожен має свій напрямок, свою спеціалізацію. Десь там, крім санаторного відпочинку, є і лікування певних захворювань для дітей. Так що це протягом року працює. Хронічні захворювання, так, власне, є дітей. Різні напрямки. Таких у нас є 6 санаторіїв, 2 приватні власності і 4 комунальні власності. Тож, давайте так трошки підсумуємо, скільки дітей цього року можуть вмістити оці заклади, скільки можемо оздоровити, якщо ми враховуємо всі заїзди, скільки буде заїздів, чи складно потрапити, чи є в нас взагалі черги? От буває так, що чи місця немає, чи вистачає попит, пропозиція в нас, як в області? Якщо за бюджетні кошти, то, звичайно, нам не вистачає цих коштів. Тобто за бюджетні ми можемо лише 1000? Півтори тисячі, суто за обласного бюджету, крім того, з районних бюджетів десь буде. Але це ми говоримо лише про пільгові категорії. Так, лише про пільгові категорії. Щодо приватних, верніше, за кошти батьків, то там проблем нема, батьки будь-який заклад зможуть заплатити. Є попит, хочу запитати. Звичайно, що є, адже батьки ходять на роботу і немає де залишити дітей, вони шукають, власне, такі табори, де можуть свою дитину відправити, не переживати за неї, і щоб дитина не тільки відпочила, а, власне, і оздоровилася. То ми забезпечуємо пропозицією попит жителів Тернопільської області. Так, протягом зміни однієї наші оздоровчі заклади суто в області можуть прийняти більше 1600 дітей. Угу. От це однієї. А є заклади, які працюють, відпочинкові зміни – це 14 днів, це можуть і 5 змін протягом літа. Є, якщо на 21 день оздоровчі, це 4 зміни, так що заклади готові приймати, місця є. Наприклад, в Неркові може прийняти 4 зміни. По 100 чоловік, тобто 400 дітей протягом 4 тобто таке, щоб не довистачало дітей в таборах, в принципі, рідкісне явище. Може, таборам і не довистачає, так, але місце є, верніше, в таборах, якщо батьки готові. Якщо батьки готові платити, як ми б так порахували, близько 4 тисяч гривень за 21 день, можна і на 10. Різні, так, звичайно, для батьків можуть. По можливості. І ще мене цікавить, ми розуміємо, що втратили багато таборів у зв'язку з анексією Криму, так, але знаю, що Артак десь буде функціонувати в Києві працювати. Так. І також Молода гвардія. Чи ми відправляємо дітей, маємо можливість відправити? Чи маємо місця? Ігор Володимирович, власне. Резервні, вакантні, так, скільки? За кошти, це йдуть суто за кошти державного бюджету. І крім того, там батьки доплачують за певні категорії. Там є 20-30-50% доплати. Бо якщо у нас це безкоштовно, діти пільгові категорії, а там ще залежить від того, яка пільгова категорія. Йде десь частково доплата батьків. Якщо сироти, там інваліди, це вони йдуть безкоштовно. Це ми говоримо як про Молоду гвардію, так і про Артек. Так, оце Молода гвардія функціонувала, завжди її функціонує. Там протягом року відбувається 13-14 змін. Він починає функціонувати в лютому місяці і до кінця грудня. Оздоровчий заклад функціонує. Так, щоб нам виділили місця, скажімо, 30 місць на області. Кожну зміну для нас виділяють місця. Якщо протягом навчального періоду, це, звичайно, там менша кількість, тому що
крім відпочинку, діти ще навчаються в начальний період. Це осінь, зимою. Я думаю, що всі хочуть поїхати в Молоду Гвардію влітку, так, влітку там, де більша кількість, але ну, таких путівок маємо близько 30. На жаль, на цілу область. На жаль, це дуже катастрофічно мало. Тобто тому, це що, по якщо взяти, дві, менше, ніж по дві на район. Власне, дві на район. Ці путівки, то взимку фактично ніхто не хоче їхати, так. То влітку є надзвичайно дуже багато, великий. Так. Готові платити навіть 50% батьки. От, але цього року... Скільки може вартувати путівка в Молодогвардії? Ну, повна вартість 6 тисяч. На 21 день? Так, на 21 день. Ну, то це не надто захмарні цифри, можливо. Якщо ми порівняємо, так, ну, що у нас батьки майже просто, 4 тисячі. Я розумію, так, але батьки не можуть 100% платити путівки, тому що це заклад є державної форми власності. Держава викупляє частково путівки, як я вже казав, лише для дітей пільгових категорій. Сумієте? Так. І діти можуть відпочити, але ну, якщо вони належать до певних пільгових категорій, за певні відсотки. Ми маємо 30 місць на ціле літо. Ні, не на ціле літо, на одну зміну. На одну протягом зміну. Літом буде 4 зміни. Ага, ну то так, в принципі, 120. Ви вже розподілили? Кому? Ну, там як? Я думаю, що такі перед, буде... Та, звичайно, що там кожна є цей попит. Ажіотаж. Перед кожною зміною, де за 2 тижні до початку зміни, нам приходить наказ Мінсоцполітика. Ні, Мінсоцполіта, як розіграш? І там є різні путівки для дітей різних категорій. Ми ці путівки десь даємо на райони, дивимося, які райони краще ну, працюють, які готові мають попит дітей. Є, на жаль, такі райони, які просто відмовляються, тому що там то структуру не можуть зробити, то ще щось. Ну, це вже нюанси. На жаль, страждають діти в цьому районі, ну, в тих районах. От, але, як я вже хотів ще сказати, що минулого року десь зафункціонував табір Пущі Водиці «Артек». Угу. От там минулого року їхали діти лише за батьківські кошти. Путівка вартувала в районі 8 тисяч гривень. То цього року десь планується вже також от, перший заїзд на кінець червня. На жаль, нам таких путівок взагалі дали лише 8 на область. От, планується заїзд, перший заїзд саме у цей дитячий центр «Артек», безпосередньо також дітей пільгової категорії. Там також є доплата, які на Молодогвардію, 20-30-50%. Тобто ви розподіляєте їх на райони, так, ці путівки? Так, а райони вони вже мають чергу з дітей. Ну, батьки написали заяву, бо там пишуть заяви з 1 січня. Ну, про те, що хочуть оздоровити. Так, так. І, звичайно, вони мають певну то базу даних. Так, чи... і хто перший в черзі? Як на квартиру? Ну, там не так, як перший черзі, там залежить від категорії. Бо в першу чергу, як я вже казав, надаються пільги сироті, позбавлені батьківського піклування, багатодітні малозабезпечені і діти-учасники АТО. Але єдина проблема, от, коли діти їдуть в такі табори, це треба також десь аналізувати, щоб... Цьогоріч, наприклад, поїхали одні діти на інший на наступний рік чи на наступну вже чергу їхали інші діти. Бо бувають такі моменти, що в районах є обмежена кількість, наприклад, дітей-сиріт, так чи позбавлених батьківського піклування. І виходить, що вони кожен рік їдуть. Оздоровлюватися. А діти, які інших пільгових категорій, залишаються вже осторонь, бо вони не попадають у цю першу. Скажімо, категорію тих пільгових категорій, які повинні, власне, відбуватися. Тобто, десь потрібно аналізувати, і якщо цьогоріч їхали такі діти, то десь на наступний рік надавати чергу іншим дітям, для того, щоб вони мали також таку можливість. Що ж, ми зрозуміли, що є можливість у нас відпочити. Так, маємо мовні табори денні, в області дуже багато, в кожному районі, при багатьох школах, так? Так. Чи не при кожній, якщо в районному центрі? Не при кожній, але в районному центрі, у кожному районному центрі є мовна школа. Так, мовний що табор. Батьки мають можливість віддати дітей хоча б на день, на період того часу, коли перебувають на роботі. Ну, якщо буде можливість оплатити, так близько 4 тисяч ми порахували, то можна поїхати в стаціонарний табір, яких ми маємо цього року 12 відкрили. Ні, не відкрили. Є їх загалом 12, то що запрацюватиме 9, так. Але вже запрацювали, вже перший заїзд відбувся. Перший заїзд частково відбувся, а частково десь до 15 червня відкриється всі якраз. Ну, то чекаємо, що до 15 червня будуть усі заїзди, так, чи встигнете на цей, чи на наступний. Щодо документів, я думаю, що вже ті батьки, які хочуть відправити своїх дітей на відпочинок, з'ясують за місцем соціального захисту, так, чи департаменту освіти. По сім'ї та молоді є відділи в кожному районі державної адміністрації або в містах обласного значення. Ну, все безпечно, сказали, що проінспектували, так і в будь-який час ми домовилися, що можемо заїхати, подивитися, що їдять дітки, як відпочивають, тому що, ну, стежте за нашими випусками новин і нашими програмами. Дякую нашим глядачам, що дивилися, дякую гостям студії за цікаву розмову. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.